В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Розпізнати факт домашнього насильства та вчасно зреагувати – поради психологів поліцейським. Домофон перекодували, а ключ не видали. Як можна врегулювати питання із відповідальною компанією? Всесвітній день моря. Як живуть на узбережжі та дбають про акваторію бердянці? Завтра – арт-об'єкт, що покликаний привернути увагу до проблем навколишнього середовища. Міський голова Запоріжжя Володимир Буряк достроково припинив повноваження. Він написав відповідну заяву, яку депутати розглянули вчора на позачерговій сесії. Народні обранці провели таємне голосування. У ньому взяли участь 50 депутатів. 45 підтримали рішення про припинення повноважень міського голови. Проти голосували двоє, а троє утримались. Потім депутати підтримали рішення, згідно з яким секретар міськради Анатолій Куртєв виконуватиме обов'язки міського голови. До проведення позачергових виборів міського голови або до відкриття першої сесії міськради, яка буде обрана на чергових виборах. Запорізька міська рада вирішила вчора призначити мене тимчасово виконувати обов'язки Запорізького міського голови. Так, я дуже вдячний депутатам за підтримку, за надану довіру. Також хочу звернутися до мешканців міста Запоріжжя, шановні друзі. Хочу вам сказати, що міська рада продовжує працювати. Ми разом з депутатами, разом з заступниками міського голови продовжуємо ефективно працювати для вирішення питань на благо нашого улюбленого міста. Теж хочу звернутися до мешканців, яким небайдуже наше місто. Я готов до співпраці і мої двері завжди відчинені. Ключове питання. Жителька одного з будинків, що на бульварі Центральному, не може потрапити до своєї квартири. Компанія, що займається обслуговуванням домофонів, змінила код. Ключем, який має жінка, відкрити двері неможливо. Чи правомірні такі дії, Анастасія Халецька з'ясовувала. Я вам зараз це покажу. І так ключ не срабатує до половини під'їзду. Сергій, відкрийте, будь ласка, двері. Вже тиждень Світлана саме так потрапляє до своєї квартири. Іноді щастить. Сусідові телефонувати не треба, коли хтось підкладає під двері камінь, щоб вони не зачинились. Компанія, яка встановлювала двері, перекодувала замок і тепер він спрацює не у всіх. Тобто у тих, хто не заключив договір з компанією, він просто-напросто не спрацює і нам обмежує доступ до наших квартир. У цьому будинку Світлана мешкає кілька років. Договір із центром домофонізації укладали попередні власники квартири. Тиждень тому без жодних попереджень домофон перекодували, а новий ключ видавати відмовилися. Пытались урегулировать конфликт с поставщиком услуг, на что был дан ответ о том, что нужно погасить долги предыдущих владельцев, и только тогда они дадут ключи от нашего дома. Чому так, намагаємося дізнатися у представників домофонної компанії. Зі слів мешканців, зв'язатися з компанією, що займається обслуговуванням домофонів, майже неможливо. Тож ми вирішили завітати до їх офісу, аби отримати коментар. Та, на жаль, навіть в робочий час тут зачинено. Не з першої спроби, але нам все ж таки вдається додзвонитися за телефоном, вказаним біля дверей офісу. На время карантина прием посетителей в офисе компании будет проводиться только по предварительной записи и только по тем вопросам, которые невозможно решить по телефону компании. Ближайший прием на 10 ноября. То есть каким образом попасть в свою квартиру до 10 ноября – большой вопрос. Тож як бути в такому випадку? Куди звернутися за допомогою? Запитуємо в юриста. Якщо немає договору, то й немає прав і обов'язків. Відтак, такі дії цих компаній, на мою думку, є протиправними. Себе захистити можна наступним чином – це звернутися до суду в порядку закону України про захист прав споживачів і там вже зазначати підстави і обставини,
своїх вимог і визнавати такі дії протиправними і зобов'язати ці компанії усунути там перешкоди, надати там, можливо, якісь магніти чи зняти цей домофон. Поки Світлана міркує, чи варто звертатись до суду, чи підписати новий договір з домофонною компанією. Ми сталкивались з тим, що двері можна було відкрити тільки знутрі і снаружи ключі не срабатували, і качество услуг оставляє желати лучшого. Анастасія Халецька, Андрій Снісаренко, ТВ5. Завершився курортний сезон, а з ним робота для сезонних працівників. Що ж робити тепер? Порадами ділиться жителька Бердянська Юлія Тупікова. Влітку жінка працює на базі відпочинку на узбережжі моря, а в інший час – на підприємстві теплових мереж. Обидві роботи знайшла через центр зайнятості. Это в котельную, работа аппаратчик химводочистки. Летом, да, тоже центр занятости, дали направление, я пошла на собеседование. Сезон закончился, у меня закончился трудовой договор, ну и я, получается, опять стала центр занятости после сезонной работы. И сейчас жду, теплосеть должна меня опять приглашать назад. Більш ніж 5,5 тисяч людей на сезонні роботи влітку влаштувались через обласний центр зайнятості. Там, кажуть, тепер допомагають жителям регіону знайти роботу на осінь та зиму. Люди повертаються, становляться на облік центр зайнятості, далі шукають роботу разом з нами в іншому направленні або відповідно до своєї кваліфікації. Так, є люди, які відпрацювали кухонними робітниками, кухарями, пекарями в приморських санаторіях, профілакторіях. І зараз сезон у школах, вони йдуть в школи, в дитячі садочки, в кафе, які працюють на території чи міста, чи області. А для тих, хто хоче освоїти нову професію чи підвищити кваліфікацію, пропонують навчальну програму від Центру кар'єри «Метінвест». Ми працюємо з Леварном механічним заводом, почали вже вчити на дуальній основі станочник широкого профілю. Дорожню карту составив Метінвест, і ми з ними проводимо ярмарки вакансій по всій області. Вони готові надати гуртожиток, можливість працювати по вахтеному методу. Якщо є бажання, то люди будуть працювати. Понад 1000 повідомлень стосовно домашнього насильства за 8 місяців отримали поліцейські. Нині все більше людей не бояться захищатись від кривдників, а копи нещодавно отримали нові повноваження для захисту постраждалих. Днями психологи їх навчали, як розпізнати конфліктні ситуації в родинах, а також ефективно на них реагувати. Мої колеги докладніше. Побої, залякування та образи про те, що чи не в кожній третій українській родині є випадки насильства, говорять патрульні поліцейські, які щодня отримують виклики від постраждалих чи свідків. Цьогоріч за 8 місяців у Запорізькій області їх надійшло 1084. Статистика у нас дуже велика і вона зростає кожного дня, тому що домашнє насильство вже виходить на новий рівень. Все більше постраждалих нарешті виходять із тіні мовчання. Натомість правоохоронці мають чим їм допомогти. Зокрема, у травні цього року Ганна разом з іншими патрульними отримала для цього нові повноваження. Так, є дуже страшні випадки і стосовно чоловіків, і жінки також. Але закон України з протидії домашньому насильству передбачає не тільки відносини між чоловіком та дружиною, це не тільки подружжя, це можуть бути ще й люди похилого віку, це можуть бути брати і сестри, це можуть бути різні категорії сім'ї, так скажемо. Але цей новий закон з протидії домашньому насильству дає нам такі повноваження, як обмежувати кривдника. Так? І мені здається, це дієво. Мова йде про термінові заборонні приписи. Спочатку їх складали працівники Нацполіції, а з травня таке право мають і патрульні. Краще орієнтуватися у питаннях насильства в сім'ї правоохоронцям допомагають фахівці проєкту, що реалізується за підтримки уряду Канади. Ми вже провели серію освітніх заходів для національної поліції, це і дільничі офіцери поліції, і поліцейські офіцери громади, ювенальна поліція. Зараз ми працюємо з патрульними поліцейськими. І основна мета нашого проєкту – це налагодити взаємодію поліції, громади на засадах партнерства. Тренінги проводять психологи, допомагають краще зрозуміти поведінку як жертви, так і кривдника. Дії поліцейських дуже важливі, бо вони саме перші, хто з'являються на цей випадок. Сьогодні ми розбирали конкретні приклади, кейси, визначали різні форми домашнього насильства. А ми знаємо про такі форми, згідно закону України, це психологічне, фізичне, сексуальне, економічне насильство. Поліцейські
сьогодні наводили приклади з власної практики. Ганна каже, найлегше довести факти фізичного та психологічного насильства. Економічне також часто відбувається, але більш наявне те, що можна побачити, це, звісно, фізичне насильство. Ну і психологічне, коли поліцейський, приїжджаючи на виклик, він чує якісь образи, приниження постраждалої особи. Тобто це можна побачити та почути. Кривднику можуть заборонити у будь-який спосіб контактувати із постраждалою особою. Його також можуть позбавити права проживати з нею в одному приміщенні, ба навіть видворити з власної оселі, якщо цього вимагає ситуація, на термін від 1 доби до 10. Це терміновий заборонний припис і складання протоколів про адміністративне правопорушення. На сьогоднішній день, з початку року, вже за 8 місяців, ми маємо складених 52 протоколи за статтею 173 прим. 2 за першою частиною, і за другою частиною ми маємо вже 9 протоколів. Загалом вже цього року патрульні склали 83 термінових заборонних приписи і запевняють, готові допомогти кожному, хто потерпає від домашнього насильства. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Роботи з розбудови Хортиці не зупиняються ні на мить. На цьому акцентували експерти в ефірі каналу «Україна-24». Нагадаємо, що реконструкція об'єктів на острові відбувається в межах президентської програми «Велика реставрація» у партнерстві держави та бізнесу. Те, що ми бачимо сьогодні з вами на екрані, це якраз приклад роботи державно-приватного партнерства. В цьому випадку Мединвесту, який вкладає кошти для того, щоб реорганізувати заповідник, для того, щоб реорганізувати зони музею, який був втрачений в своєму там першочерговому вигляді. Щоб туристу було не тільки цікаво історично і культурно відвідати локацію, а і зручно. Безбар'єрність – це основа концепції перетворення національного заповідника Хортиця. Вона передбачає і збереження унікальної природи острова. Вже зараз можна побачити зміни – це і пагорб єдності, і козацьке коло. Звичайно, ми говоримо про відновлення не тільки музею, а і зон відпочинку. Це заклади харчування, туристичні інформаційні центри, зони відпочинку, які будуть комфортні з сьогоднішніми потребами, включаючи умовно Wi-Fi. І, звичайно, збереження культурної спадщини. День моря сьогодні відзначає світ. Започаткований у 1978 році, цей день має на меті привернути увагу людства до проблем, пов'язаних з екологією акваторії, збереження та відновлення її біоресурсів. Як ставляться до моря та яке воно має значення для тих, хто народився та живе на Азовському узбережжі, а саме жителі Бердянська, з'ясовували мої колеги. Як кажуть жителі Бердянська, їм дуже пощастило жити на березі Азовського моря, бо кожного дня відчувають його дихання. Для всіх людей, які народилися біля моря і виросли біля моря, це ні з чим не зрівнянно. Це неймовірне щастя жити біля моря, тому що воно в тебе є. Але море – це не тільки ласкавий бриз, тепла вода та мальовничі пейзажі. Риба – чи не головне багатство Азову? Море для мене – це все. Це життя і здоров'я, во-первых. І во-вторых, це... Пища для людей, вот это пища. Ловля бичка, ловля риби другої, тарані, там, кефалі. Олександру Величку вже за 60. Все його життя пов'язано з морем. Тут він народився, виріс та навіть побудував пансіонат сімейного типу. Тож для нього море ще й заробіток. Для мене, мабуть, як і для всіх бердянців, море – це гроші. И солгут люди, которые скажут, что это не так. Вот как-то сейчас посчитал, ну, каждый 100 тысяч отдыхающих, приехавших в Бердянск, там привозят 30-50 миллионов чистого дохода. Вот, и поэтому море – это радость. Если с морем проблемы, то люди не приезжают. Олег Новик, директор Бердянського клубу юних моряків, вже 30 років вчить дітей та підлітків не тільки ходити на човнах, керувати вітрилами, але й не забувати, як треба ставитись до моря. Якщо ти дав йому хороше щось, воно тобі хороше має благодарити. Якщо ти вирішив, так сказати, до нього відноситися наплівательськи, готовся, море буде брати своє. Ну, каждый год мы это видим. Море свое берет постоянно. И отдает хорошо, но и забирает тоже для кого-то плохо. Тож бердянці певнять, тільки розумне та бережне ставлення до моря може його зберегти. Дмитро Злочевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.
Подарує дитині книгу та гроші на ідеї. Про це та інше далі у нашому випуску. У фондах вже близько 18 тисяч експонатів. Свій півсторічний ювілей святкує художній музей. Мають у берегові та цілющі властивості ляльки за старовинними техніками. З різницею в один м'яч за крок від перемоги зупинився запорізький мотор у грі із Віва Кельце. Моторошна скульптура – все, аби люди із турботою ставились до природи. Пологівці завершують голосування в межах проєкту «Громадський бюджет». Така ініціатива щороку дає можливість жителям громади подавати власні ідеї та брати участь у голосуванні. Цьогоріч у Пологівській громаді кошторис бюджету більше 2 мільйонів гривень, на гроші з якого претендують 14 проєктів, втім отримують їх усього 3. Які ж ідеї хочуть втілити жителі, дізнавались наші журналісти. Безпечний дитячий майданчик, тенісний корт, спортивна зона біля школи, інноваційне медичне обладнання. У Пологах 14 ідей змагаються за перемогу в проєкті «Громадський бюджет». 1 вересня стартувало голосування. Віддати свій голос міг кожен житель громади або онлайн, або заповнивши друкований бланк у спеціальних місцях для голосування. Ми ж теж не знаємо, що покаже голосування, але ми дуже сподіваємося, що нас підтримають і ми врешті-решт реалізуємо так звану нашу мрію. Викладачка англійської мови Пологівського колегіуму номер 1 Ірина Пономарець сподівається на перемогу. Її проєкт теж серед претендентів. Хочуть замінити аварійний паркан та пішохідну доріжку біля навчального закладу. Це, по-перше, буде і безпека учнів, тому що поруч знаходиться дорога, а по-друге, змінить, звісно, естетичний вигляд цього навчального закладу. Іншими нашими планами є прокладання плитки тротуарної, кольорової, яскравої. По-перше, це підніме настрій самим учням і оточуючим. І останнє, що ми плануємо своїм проєктом, це встановлення патріотичної стели «Я люблю свою школу». Для реалізації проєкту потрібно 500 000 гривень. Для втілення задуманого ці гроші отримують, якщо за ідею віддадуть більшість голосів. На це ж сподівається і пані Валентина із села Інженерне. Її проєкт має охопити усю територію Пологівської громади і полягає у встановленні комфортних альтанок. На реалізацію необхідно близько 1 000 000 гривень. Робили опитування серед молоді громади, і ми вияснили, що на території громади молоді немає де проводити свій вільний час. Не скрізь є вже клуби. Якщо буде альтанка, де можна зібратись молоді, де можна поговорити, навіть провести якісь майстер-класи з ними. І в умовах карантину, в умовах сьогодення ми вирішили, що це буде дуже активно, актуальне питання. Загалом по громаді плануємо установити 13 альтанок. Кошти на втілення задуму можуть отримати 3 проєкти, але остаточна кількість залежатиме від суми коштів, що передбачена на громадський бюджет. Цьогоріч у Пологівській громаді це майже 2,5 мільйони гривень. Переможці стануть відомі вже незабаром. У разі, якщо залишаться кошти, береться наступний за рейтингом, до реалізації якого не призведе до перевищення бюджету, який визначається на цей рік. Протягом 15 днів робочих днів координаційна рада підраховує, готує рейтинг проєктів переможців. 20 жовтня проводимо засідання координаційної ради. Ідеї, що виграють, будуть реалізовані вже у 2022 році. Минулоріч серед переможців громадського бюджету було 5 проєктів. Наразі завершено 1. Це майданчик для занять спортом. Інші ще мають час на втілення до кінця поточного року. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. Небагато, немало, 50 років. Свій ювілей відзначає Запорізький обласний художній музей. Заснований без жодного експонату, сьогодні він може похизуватися багатою колекцією. У фондах зберігається близько 18 тисяч експонатів. У святковий день в музеї представили виставку «Художники Запоріжжя», яка вміщує в собі понад 200 робіт. Чим об'єднані картини, в чому їхнє історичне та краєзнавче значення, Марія Марикалян розкаже. Півстоліття – це ще так мало, запевняють у Запорізькому обласному художньому музеї. Цього року заклад відзначає 50-річний ювілей. І шлях, який тут прокладали, був нелегким.
Музей був заснований без жодного експонату, буквально на пустому місці. І за цей час наукові співробітники, деякі ще досі працюють, вони змогли зібрати 18 тисяч експонатів. 16 тисяч основного фонду і близько 2 тисяч науково-допоміжного фонду. Колекція – це живий організм, каже директорка закладу. Існує і розвивається завдяки людям і тим, що збирають мистецькі твори, і тим, хто, власне, створює їх. До ювілею музеї представили експозицію «Художники Запоріжжя». Ця виставка в даному випадку має не тільки художнє значення, бо ми можемо побачити красиві роботи, ми можемо побачити розвиток нашого мистецького життя. Має вона значення історичне, краєзнавче значення, бо ми бачимо людей, які жили в нашому місті. На виставці понад 210 портретів та автопортретів. Вони охоплюють період з початку 40-х років минулого століття і до сьогодення. Художник і скульптор Анатолій Івченко приєднався до колег і представив свій автопортрет. Кожен художник, так сказати, робив автопортрети свої. Різні є. От, якщо взяти так статистику всіх художників. І кожен старався. Вот. У мене живописний автопортрет. Ну, у мене є ще вдома, у мене є ще десь 4-5 автопортретів є, написані углем, пастелью. Написані. Такі різні художники і такі різні за стилами технікою роботи. Олександр Жолудь представив портрет свого сина Сергія Жолудя, теж, до речі, скульптора. За 2 тижні пішло на його створення. Неподалік ще одна робота автора, зроблена на швидку руч. У мене тут ще на виставці представлений такий шаржик невеличкий, який я там за хвилинку намалював свого колеги Прокоф'єва Євгена. А ми були на Мамайфесті в якомусь 12-му, 14-му році, не пам'ятаю. Ну і оскільки в мене така звичка є, коли проводимо пленери або коли ці гості приїжджають, ну і так, коли десь кавку п'ємо, то роблю такі начерки. Творів запорізьких художників вистачить ще на багато виставок. Зараз всі сподіваються, що реконструкція, якої потребує музей, врешті завершиться і з'явиться місце для постійної експозиції. Вже більше 20 років музей не має постійної експозиції. Але, ви знаєте, кожні виклики дають нові можливості, і ми звернули увагу на виставкову діяльність. В нашому музеї близько 20 виставок кожного року. Це дає змогу побачити більшу кількість експонатів. Наша реконструкція не завершена, ми живемо з надією і маємо багато планів на нові виставки і на поповнення нашої колекції. Марія Мареклян, Костянтин Грушко, ТВ5. У Запоріжжі відкрилась унікальна виставка ляльок Наталії Бернаги. Жінка виготовляє їх за старовинними техніками. У давні часи то були не просто іграшки, їх наділяли магічними та цілющими властивостями. Про ляльку, що захистить від коронавіруса, міжнаціональний проєкт та секрети створення наші журналісти розкажуть. Від розмаїття ляльок Наталії Бернаги розбігаються очі. Майстриня займається лялькарством лише 2 роки, та за цей час у її доробку вже зо 200 різних ляльок. Тепер їх можна побачити і в Запоріжжі. Ця кукла називається «Зольна кукла». Її голова із золи, із дерев'яної золи, з домашнього очага. І коли дівчинка виходила заміж і уходила із дому к мужу, вона забирала цю куклу як тепло домашнього очага, як пам'ять о батьківському домі. Люди вірили в це, і це було дуже важливо. У давні часи для виготовлення ляльок використовували різні трави, які мали оберегові та цілющі властивості – дерево, нитки та тканину. Перевагу надавали тканині з одягу батьків, аби батьківське тепло та енергія захищали дитину. Кукла на ложці, будь ласка. Дерев'яна ложка. Делали каким образом? Вот покушали. Дальше мама вымыла эту ложку, замотала платком своим каким-то и дала ребенку. И он сидит, колупается, играется. Поигрался. Следующий прием пищи. Ложку привели в порядок и опять дали ее к столу. Ще одна лялька-оберіг, яку наші пращури наділяли особливою силою, це лялька-лихоманка. Їх робили під час епідемії, аби убезпечити себе та рідних від недугів. Виставляли їх у порога, ну і щоб якби якщо заходить ця болезнь,
куклы брали ее как бы на себя, чтобы не, до хозяев не доходило. Когда начался коронавирус, думаю, господи, надо что-то сделать. Я вот такую корону купила и сделала такую куклу коронавирусскую. Как только закончится это все, мы ее сожжем, и чтобы больше никогда не вспоминать об этом. Аби виготовити ляльку оберіг, треба дотримуватися певних правил, розповідає майстриня. Їх цілий перелік. Это обязательно крест должен быть на этой кукле. Ну и кроме того, кукла изготавливается еще не просто из дней, когда можно делать. Второе, очень рекомендуется кукол делать на коленях. Как бы вкладываешь свою энергетику не на столе, а на коленках. Голова ляльки – це зав'язок із космосом, пояснює Наталія. Тож при виготовленні оберегової ляльки дуже важливо ні на що не відволікатися та думати виключно про хороше. Вот что заложишь сюда, вот в той голове, то оно и будет, понимаете? Поэтому каждый бус и все это имеет свое предназначение. Это не просто так, что просто повесил и вот и... Нет. Юбка – это контакт с землей. Ну вот большая грудь – это вот когда у куклы вот такая вот большая грудь, это значит кормилица хорошая, то есть семья будет сыта. На території нашої області проживають представники понад сотні національно-культурних меншин. Тож у планах майстрині цікавий проект – ляльки світу спільною мовою. Експозиція має стати унікальною туристичною зоною. Це буде коло таке велике, і всі кукли будуть там всіх національностей. Тобто, вот эта проволока, вот это коло – це буде общая рука. Друга сторона – це будуть наші куклы, у нас около 170 кукол уже есть готовых, и мастер-класс. Цього разу пані Наталія також провела майстер-клас. Виготовляли оберіг в образі янгола. Простенькі ляльки можна зробити за кілька хвилин. Робота над іншими ж може тривати декілька днів. Янгола ми виготовляли з трьох клаптиків тканини, паперової серветки та нитки без використання голки чи клею. От я мотаю раз, два, три, єсть. Теперь я выставляю три пальца, накидываю вот сюда и протягиваю ниточку вот в эту. Ми впорались за півгодини, і ось такий янгол в нас вийшов. Тепер, каже Наталія, йому можна прошепотіти своє бажання, і воно обов'язково здійсниться. Ксенія Клещенко, Едуард Куріков, ТВ5. Вчора палац спорту «Юність» був заповнений вщент. Більше 1000 запоріжців завітали, аби підтримати місцевий гандбольний клуб «Мотор». Наша команда зустрічалася із 18-разовим чемпіоном Польщі та переможцем Ліги чемпіонів сезону 2015-16 «Віва Кельце». То, що по зубах запоріжцям поляки, Микола Замирайло знає. Гандбольні клуби «Мотор» та «Віве Кельце» з Польщі дуже схожі між собою. Обидві команди є гегемонами у своїй країні. «Мотор» вже 9 сезонів поспіль без інтриги виграє чемпіонство в країні, а «Віве Кельце» вдвічі більше – 18 сезонів. Різняться клуби історією виступів у Лізі чемпіонів. Наприклад, запоріжці ще жодного разу не здолали стадію 1/8 фіналу, а польський клуб відзначився перемогою у Лізі чемпіонів у сезоні 2015-16. Цього року команда «Таланта» Душебаєва хоче повторити цей успіх. Для нас обов'язково це виграти Лігу і Кубок Польський. Це наша завжди задача номер один. Ну а в Лігі чемпіонів, ви самі представляєте, в якій групі ми знаходимося. В нашій групі кожен може виграти у кожного. І тут і «Динамо» Бухарест, і «Мотор», і ми, і Фленсбург, і не говоримо вже о Веспрімі, Парижі або Барселоні. «Віве Кельце» завітав до Запоріжжя із поразкою від румунського «Динамо Бухарест», але з перемогою над угорським «Вешпримом». Запорізький «Мотор» заробив 2 бали з португальським «Порту», але приїхав із невтішним результатом із Барселони. Очне протистояння запорізького та польського клубу мало вирішити долю 3-ї сходинки групи «Бі». Це розуміли гравці і місцеві уболівальники, які майже повністю заповнили трибуни палацу спорту «Юність», аби підтримати рідний клуб. Більшу частину першого тайму на табло були скромні для гандболу цифри. Сумарно 10 м'ячів за 18 хвилин. А ось чого було дійсно багато – це фолів і пенальті. Та навіть це не давало відірватися у рахунку полякам. Захист «Мотору» слідкував за головним снайпером «Кельце» Алексом Душебаєвим. Але зрівняти рахунок протягом усього тайму так і не вдалося – 13-14.
Играли очень плохо в защите, прежде всего не справились с теми задачами и с той информацией, которой мы владели про команду и игроков соперника. Только отличная игра нашего вратаря позволяла нам держаться на уровне на протяжении всей игры. Дійсно, Геннадій Комок демонстрував стабільність у воротах. Для розуміння, 7 із 9 семиметрових китків наш голкіпер відбив. Публіка від цього шаленіла. Було більше емоцій в течение ігри, ніж качественної ігри. Обі команди хорошо сражались, ну і Геннадій просто сьогодні з нас клоунів зробив. Отбил 7 из 9 пенальти, по-моему, 6 отбил, один в перекладину был. Естественно, очень тяжело выиграть, когда не забиваешь столько чистых ситуаций. Та цього було мало, аби вирвати хоча б нічию з Вівекельце. Підсумок неймовірно прикрий. Поразка з різницею усього в один м'яч – 25-26. На жаль, у такому рівному протистоянні дев'ятиразовому чемпіону України не вдалося заробити очок. А Вівекельце, здобувши ще 2 бали, піднявся на 3-ю сходинку за результатами 3 стартових турів у Лізі чемпіонів. Було важко грати, адже ми створювали багато ситуацій, а забити просто не могли. Це було дуже важко в психологічному плані. Але наприкінці матчу нам посміхнулася вдача. Ми зробили цей результат. Для нас це дуже важливі 2 бали. Ми дійсно пишаємося собою та результатом. Тепер на команду Гінтераса Савукіна чекає виїзний поєдинок проти французького Парі Сен-Жермен 14 жовтня. А вже 20-го у Палаці спорту «Юність» запоріжці прийматимуть румунське «Динамо Бухарест». Микола Замарело, Андрій Позняков, ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Бережіть себе. До зустрічі.